плести віночки з польових квітів та виготовляти прикраси, схожі до тих, що носили в давнину українки. Вчили на майстер-класах у Центральному парку міста. Свято вінка започаткував Офіс туризму Вінниці, аби відродити та зберегти українські звичаї і традиції. День українського вінка вперше відзначають у Вінниці. Колись у давнину сплетений із польових квітів вінок був не лише прикрасою, а й символом єднання з природою. Ми започатковуємо таке нетрадиційне свято – День українського віночка. І ось бачите, на наших локаціях якраз зібрані прикраси для волосся та віночки у виконанні наших майстрів. На ярмарку вінницькі майстрині демонстрували свої вироби та навчали охочих плести традиційні вінки. Ініціював День українського віночка Офіс туризму Вінниці. Одночасно з цим святом молодь проводила ярмарок активізму, щоб долучити до своїх лав ще більше юнаків та дівчат. Ми представляємо саме ярмарку молодіжного активізму у цій частині. Завдяки нашим партнерам, це відділу молодіжної політики Вінницької молодіжної ради та Офісу туризму міста Вінниці, ми спільно організовуємо концерт, а також проводимо на локаціях певні інтерактиви, де молодь може ознайомитися з основними організаціями, які дійсно творять майбутнє і теперішнє для нашої молоді. Молодь активна, за молоддю наше майбутнє. І зараз літній період, молодь не знає, куди себе подіти, чим зайнятись, як себе, ну, скажімо, направити, і щоб отримувати кайф і в той ж самий час допомагати ЗСУ, нашому місту. На всіх локаціях заходу проводились майстер-класи. Відтепер свято, присвячене традиційному вінку, буде проводити щороку, щоб відродити унікальні українські звичаї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.